діточки, розпочинається урок. Так у школі ліцею номер 6 сповіщають про початок уроку. Оскільки наша школа носить ім'я Назарія Ярмичка, то ми вирішили, щоб на уроки і з уроків дітей кликала мелодія «Червоної рути». Вже діти звикли до того, і в певні моменти, коли в нас завжди є певні роботи, пов'язані з тим, що ми робимо профілактику системи озвучення школи, включаємо такий дзвоник, то в дітей це викликає таке невеличке невдоволення. Ця мелодія для нього – це як візитна картка, і відповідно… «Червона рута» пісня теж на всіх наших концертах. Ми розпочинаємо і завершуємо піснею «Червона рута». Таку ініціативу запровадили 15 років тому, каже директор школи-ліцею Олександр Остапчук. Учнівська директорка та учениця 11 класу Аделіна Рудакевич каже, музичний дзвінок став для неї символом шкільних років. Ми завжди чуємо ім'я Назарія Ярмичука, мелодію його пісень. Це прививає любов до нього і любов взагалі до української музики, української культури, українських виконавців і взагалі всього українського. Кожен раз, коли ми чуємо ці мелодії, ми співаємо, ми радіємо і обов'язково згадуємо нашу школу, тому що саме від неї почалася ця любов. Соціальна педагогиня Тетяна Данилків каже, вирішили, що дітей та вчителів така мелодія налаштовуватиме на позитив. У нас на виході зі школи є така брама настрою. То, відповідно, коли в нас став такий дзвінок, як мелодія, то коли діти виходили зі школи, що в них покращився настрій. Отаке. І, відповідно, коли закінчується урок, це також мелодія. І навіть коли заходять інші люди до нашого закладу, то вони кажуть, що це дійсно, направду, налаштовує так і на роботу, і на спокій, на продуктивність, і на результативність у роботі, що дуже є важливим як для учнів, так і для вчителів. Минулого року на фасаді школи-ліцею номер 6 імені Назарія Ярмичука створили 5-метровий мурал з портретом цього співака. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.